березня центральну частину міста не впізнати все більше. Рашисти продовжують бомбити нас. Звісно, їм не важливо. Військові, цивільні. Повністю згорілі багатоповерхівки. Ну тут взагалі вже повністю зруйновано все. Руйнування та смерть. Ознака росіянина. Російський снаряд влучив на ВТТО десь у район центрального ринку, але там вже і так все вигоріло. Продовжують руйнувати все. Виблядки.